Знову привіт! Сила натягу нитки має таку саму природу, як і сила реакції опори. Тіло діє на нитку. І за третім законом Ньютона нитка діє на тіло, із силою, яка в даному випадку позначається літерою Т, а не N. Подивимось на такий приклад: через блок перекинути розтяжний трос, на якому з однієї сторони висить ліфт масою М1. А з іншої сторони. Залізний блок з масою М2. Якщо М2 більше за М1, то система почне рухатись з певним прискоренням таким чином. До цього ми працювали лише з одним тілом. Наразі маємо систему тіл. Секрет у тому, що ми можемо працювати по черзі з кожним тілом окремо, абстрагуючись від інших тіл. Просто беремо тіло і малюємо всі прикладені до нього сили. Потім так само працюємо з іншим. А потім можна поєднати отримані результати, щоб визначити те, що вимагається в задачі. Давайте спробуємо. Нехай у цій задачі нам дано маси, а знайти потрібно прискорення. Перше тіло. На нього діє дві сили. За другим законом Ньютона маємо Т плюс М1Ж, векторну, дорівнює М1 А. Напрямимо вісь y вгору, тоді маємо Т-M1g дорівнює M1A, адже вісна прямо на таким чином. Звідси виражаємо Т. І маємо, що сила натягу нитки дорівнює m1 помножити на G плюс прискорення А. Якщо би ми взяли підвісні ваги, тобто, ось, ну, наприклад, ось наш ліфт. І ось такі підвісні ваги. То у стані спокою ми би мали зображення справжньої маси тіла. Якщо би ми тягнули з прискоренням за ці ваги вгору, то покази були б більшими. Так і виходить в цьому випадку. Давайте поглянемо на друге тіло. За другим законом Ньютона ми маємо дію. М2G Т та прискорення А. Тобто Т плюс М2Ж дорівнює М2А. Напрямимо вісь Y вниз, а ми так можемо зробити, адже розглядаємо тіло окремо. І маємо М2G мінус Т дорівнює М2А. Звідси знову виражаємо силу натягу нитки. І маємо Т дорівнює М2 помножити на g а Таким чином, сила натягу нитки для другого тіла менша, ніж та, яка б була у стані спокою. Тепер увага! Бачите силу натягу тросу і для першого, і для другого тіла я позначив як Т, не було Т1 і Т2. В одному тросі на двох різних кінцях не може бути різних сил натягу. Адже це буде суперечити третьому закону Ньютона. Якщо взяти будь-які дві сусідні області тросу, ось наш весь трос. Візьмемо ось так розіб'ємо на області. То сила, з якою діє одна область на другу, дорівнює силі, з якою друга діє на першу. І так, ідучи по всьому тросу від цього краю. Отримаємо, що сили натягу справді повинні бути рівними. Яким чином тепер можна знайти прискорення? Прирівнявши сили натягу тросів, пропоную вам зробити це самостійно та також проаналізувати отриманий результат. Зустрінемось незабаром.